Сезон черешні потрохи проходить, але не всім вдалося цього літа ними поласувати. Цьогоріч через складні погодні умови ягоди вродило небагато, що й спровокувало високі ціни на ринках. Перша черешня на мукачівських ринках з'явилася наприкінці травня, але ціни були захмарними. За кілограм ягоди просили біля 300 гривень. Правда, за закордонну. Місцеву можна було придбати і за 150. Наразі їхня вартість трохи знизилася і за літр смакоти просять близько 80 гривень. Але це однаково досить висока ціна. Пані Людмила вирощує черешню і каже, що дивуватися не варто. Цього року в нас мало урожаю, тому що був мороз, багато змерзло черешень, особливо ті, що спочатку, рані, як кажуть у нас, черешенки. Зависить від пчол. Я чула, що теж багато пчол змерзло цього року. Вплинули погодні умови і на сам смак черешні. Пані Людмила каже, що дощі аж ніяк не сприяють тому, аби ягоди ставали солодшими, а відповідно смачнішими. Черешенька, звичайно, вона пристигає нічкою. Так. І, звісно, днем треба сонечко на неї, тому що вона набирається і сочності, і вона набирається солодощів. А в цю погоду черешенка, вона не смачна і немає настільки соку в неї, і не виростає, і скоро гниє. Проте скуштувати черешень все ж таки хочеться, а тому пані Людмила радить звертати увагу на зовнішній вигляд ягід. Особливо, обов'язково вони мають бути зірвані з плодоніжками. Обов'язково їх треба збирати із чопчиками. Опа, отак. Бачите? Таким чином, вони можуть довше зберігатися. Пані Людмила також радить скуштувати черешню, аби впевнитися, що та солодка. Ще одне питання, яке турбує покупців – як вибрати ягоди без черв'яків? Адже, як показує практика, зовнішня привабливість часто оманлива. Без червачків то ви не побачите. То тільки можете її у руках переломити і побачити. А так, ну ми не дивимось. Ми наїмось, а потім уже і не розламуємо, щоб не бачити, чи є вони, чи не є вони. Так що можете побачити, тільки є в нас біла черешня, хрустування. Вона біла, і от там вже можна побачити, що там є, бо там будуть, ну, їх видно. Нам першу черешню цього року вдалося скуштувати лише всередині червня. А тому ми не шукаємо в ній нічого зайвого, просто насолоджуємося смаком.